для одеських батьків мріє віддати дитину до дитсадка через неконтрольовану забудову. Адже квартир у місті більше, а відповідно і сімей, які в них житимуть, а дитсадків натомість не будуть. Тож у дошкільних закладах катастрофічно не вистачає місць, і куди хочеш, туди і віддавай дитину. Яким може бути вихід із ситуації та за якою черги можна прилаштувати дитину, дивіться в наступному матеріалі. В Одесі приблизно 130 комунальних, тобто безкоштовних дитячих садочків. І всі вони наразі не просто заповнені, а перенавантажені. Це визнають і в місцевому департаменті освіти. Але зробити з цим нічого не можуть. На 100 місцях в середньому в закладах дошкільної освіти виховується 141 дитина. Черга в заклади дошкільної освіти на кінець грудня 2020 року становила 1968 дітей у віці від 3 до 5 років. Молоді батьки скаржаться, черга при цьому просувається вкрай повільно. Альтернатива – приватні дитсадочки, але перебування дитини там коштуватиме батькам від 5 до 10 тисяч гривень щомісяця. Таке задоволення по кишені не кожному. Стали в очередь, я вам скажу, що в год і 8, вже от 8 місяців практично, на 23-х містах, так і стоїмо, чекаємо. Групи в дитячих садах переповнені в два рази, що вимушує дітей спати на трьохярусних кроватях, а іноді навіть по двоє в одній. Депутати міськради вважають, проблему вже б давно вирішили, якби забудовники Одеси виконували свої обіцянки. А поки що вони спочатку запевняють, що разом із будинками зводитимуть школи і дитсадки, а потім на цих ділянках просто вліплюють чергову висотку. К сожалению, инфраструктура под застройку, она не обеспечивает потребности, потому что рядом с комплексом высокоэтажных домов должна быть школа, должен быть детский сад, а вся эта нагрузка падает на плечи старых школ, которые строились еще при Советском Союзе, и старых детских садов. Вот вопрос к органам и структурам, которые вводят дома в эксплуатацию, которые выдают разрешительные документы на эксплуатирование этих домов, ведь в каждом проекте обязательно предусмотрено включення школи або дитячого саду. В одеській опозиції переконані, чинній владі просто невигідно наводити лад у цій сфері. Адже кожен квадратний метр забудови приносить чиновникам додаткові корупційні прибутки. Відповідно, кожен дитячий сад, який міська влада заставить застройщиків построїти, за какое-то разрешение на строительство, за возможность построить высотку, это уменьшит их коррупционную составляющую. Потому что застройщик потом просто скажет им: ребят, слушайте, я и детский сад строю, и там и школу строю, и там еще какие-то площадки, и парк, и все-все-все. Он скажет: так чего я буду платить, если я уже и так вложился в городскую инфраструктуру. Ну, городская власть же, они же выбирают не инфраструктуру строить городскую, да? Они выбирают пополнение собственного кармана. А в итоге страдают кто? Страдают мы с вами, простые одесситы. При цьому в Одесі передбачена програма виплати компенсації родинам, які змушені віддавати дітей у приватні садочки. Але через бюрократичні перепони вона працює лише на папері. Опозиціонери наполягатимуть, щоб принаймні ця програма все ж таки виконувалась. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.